А ми вже постукали на небеса, напилися текіли, а ти і на морі не був? Так? Ми живемо в непростий час, коли бажаємо того чи ні, але часто замислюємося, скільки нам ще залишилося жити. Причини цьому очевидні і добре відомі кожному жителю України. Але в бурхливому океані негативних емоцій, які вирують в нашій свідомості, ми забуваємо, наскільки важливо цінувати кожен день, кожну посмішку коханої людини, кожну мить. «Достукатись до небес» – це фільм, який, хоча й замаскований під кримінальну трагікомедію, але розповідає глибоку екзистенційну історію про смерть, свободу і цінність миті. На перший погляд, простий сюжет насправді містить в собі глибоке послання. Ми спостерігаємо за пригодами двох героїв, які раптово усвідомили, що знаходяться на фінальному етапі свого життєвого шляху. Сам фільм засновано на оповіданні учасника гурту Bee Gees Баррі Гіба та гравця в крикет Девіда Інгліша. Вперше воно було екранізоване у 1988 році під назвою «Яструби», де головну роль зіграв Тімоті Далтон. Також одним з джерел натхнення послужив фільм 79-го року під назвою «Красиво піти». В ньому троє пенсіонерів вирішують трохи розважитися на старості літ, грабують банки та роблять всілякі нехороші активності. Цікаво, що режисером цього фільму виступив Мартін Брест. Таке саме ім'я має персонаж Тіля Швайгера. На відміну від більшості фільмів, де історія створення починається зі сценарію, дана картина вирішила піти іншим шляхом. Тоді ще недосвідчений Томас Ян зустрів вже популярного актора Тілі Швайгера в кельнській книгарні. За його власними розповідями, саме там він виклав йому ідею фільму. Тіль надихнувся історією та погодився на зйомки. Разом вони почали роботу над сценарієм. Це був один з перших серйозних продюсерських проєктів Швайгера як автора-продюсера. Схоже, що спільна робота стала початком довготривалої дружби, адже згодом Томас Ян став хрещеним батьком однієї з дочок Швайгера. Але перш ніж перейдемо до наступного розділу, я хотів би вам розповісти про 25 Coffee Roasters. В їхньому асортименті більше 50 кавових позицій. Вся кава натуральна та без ароматизаторів. Вони залюбки допоможуть вам підібрати продукцію відповідно до ваших смаків та уподобань. Також у вас зараз є можливість обрати святкове пакування. Можете оформити подарунок для свого бро, з яким колись напилися текіли, а потім вирішили пуститися берегом, і вам буде що згадати за чашкою міцного еспресо. Або, наприклад, обрати наліпку для вашої коханої кавоманки, адже 14 лютого не за горами. Кава – це жест турботи, і приємно, коли у тебе є ті, про кого ти можеш піклуватися. Також у бренду з'явилася лімітована романтична пропозиція. Вони реально заморочилися над цим блендом, тому рекомендую звернути на нього увагу. А за промокодом «Кінодосвід» ви отримаєте 10% знижки на всю зернову каву та дріпи, окрім наборів та вже акційних позицій. Дана пропозиція дійсна протягом 1 місяця з моменту публікації відео. Не знаю, чи дійсно говорять на небесах про море, але хорошою кавою ми можемо насолоджуватися і в реальному житті. Проте, повернімося до нашого фільму. Сюжет фільму побудований в стилі роад-муві, де подорож стає не лише фізичним переміщенням, а й внутрішнім процесом дійових осіб. Двоє незнайомців Мартін і Руді дізнаються, що смертельно хворі, і вирішують втекти з лікарні, аби здійснити просте бажання – побачити море. Історія свідомо позбавлена складної причинно-наслідкової логіки. Герої постійно потрапляють в абсурдні, недолугі та відверто тупі ситуації. Але, як на мене, це не недолік сценарію, а радше художній прийом. Адже коли людина відчуває наближення смерті, вона точно не керується логікою, а навпаки впадає в паніку. Таким чином, сюжет можна розглядати як притчу, де кожен епізод – це етап життєвого шляху героїв. Режисер навмисно створив настільки різних персонажів, щоб посилити між ними контраст. Мартін – імпульсивний, емоційний, майже інфантильний. Він живе моментом. Хоча у нього є й м'яка сторона. Наприклад, він зізнається, що хоче подарувати матері Кадилак. Таку машину Елвіс подарував своїй мамі. Моя мама обожнює Елвіса. Пам'ятаю, в дитинстві я по телевізору бачив момент, коли Елвіс дарує його. Мама навіть розплакалася. Руді стриманий та мовчазний. Чоловік з нереалізованим життям і пригніченими бажаннями. У бідолахи навіть тройнічка ніколи не було. Це твоє головне і перше бажання? Так, воно не таке миле, як твоє. Сюжет побудований не навколо подій, а навколо впливу героїв одне на одного.
Протягом всього фільму вони обмінюються своїми світоглядами, якщо можна так сказати. Руді вчиться жити тут і зараз, а Мартін усвідомлює вагу життя. Їхня дружба виникає не з симпатії, а зі спільного горя. Серед сильних сторін цієї картини я би виділив те, що вона спонукає перетворювати життя на серію щирих імпульсів та показує, наскільки безглуздими є наші страхи та комплекси. Адже немає нічого гіршого, ніж думати перед смертю, що ти не зміг здійснити свої мрії через власне боягузтво. Сюжет не ставить питання красиво померти, а натомість запитує, чи встиг ти жити до того, як дізнався, що помреш. Мені здається, що фільм дуже сильно резонує з нашою сучасною реальністю. Жахливо усвідомлювати, що ми втрачаємо найкращі моменти свого життя. Безумовно, варто поговорити про море, яке грає символічну роль в цій історії. Воно недосяжне та ідеалізоване. Море стає метафорою свободи та чогось прекрасного, але водночас воно є ілюзією. Важливо, що сам сюжет не романтизує фінал. Мартін не встигає по-справжньому насолодитися моментом. І це підкреслює головну ідею фільму. Важливий не пункт призначення, а шлях. Фінал принципово прив'язаний не до абстрактного моря, а до конкретного місця – острова Тесел у Північному морі. І це не випадковий вибір локації. Тесел не є курортом чи морем з туристичної листівки. Північне море холодне, сіре і майже байдуже. Воно не обіцяє ні очищення, ні просвітлення. Саме ця деталь підсилює гіркий фінал. Сам фільм є міксом жанрів і балансує між кримінальною історією, чорною комедією та філософською драмою. Цей жанровий вінегрет відображає хаотичність життя перед смертю. Сміх і трагедія співіснують разом та є рівноправними. Саме тому сюжет дозволяє глядачеві сміятися у сценах, які за логікою мали би бути трагічними. В деякій мірі це цинічна чорна комедія, яка розповідає про те, наскільки пізно люди зазвичай починають жити. Достукатись до небес дає тобі дзвінкого ляща та спонукає запитати самого себе: я живу це життя чи проживаю його? Власне, сенс життя починає цікавити героїв тільки тоді, коли часу на його пошуки вже не залишається. Хлопці не стають мудрішими, вони стають відчайдушними. І в цьому полягає сила цієї стрічки. Вона натякає, що не потрібно доводити себе до того стану, в якому опинилися Марті та Руді, які імпульсивно намагаються встигнути зробити все, що постійно відкладали. Важливо вчасно знайти сенс свого життя. Особисто я після повторного перегляду «Достукатись до небес» задумався над цим питанням. Коли дивився його вперше, то сприймав як чергову німецьку комедію в стилі «Мурахи в штанях». Але фільм містить набагато більше шарів, ніж може здатися на перший погляд. «Достукатись до небес» насправді є жорстокою насмішкою над людською наївністю. Він ставить незручне питання – чому нам завжди потрібна смерть, щоб згадати про життя? І можливо саме тому цей фільм так добре працює. Він не заспокоює, він залишає неприємний осад, який не зникає після фінальних титрів. Картина має своїх поціновувачів не тому, що її сюжет простий, а скоріше тому, що максимально чесний. Він не дає відповідей, але змушує ставити питання. І саме в цьому полягає його сила. Фінал є абсолютно руйнівним моментом. Він не закриває історію, він її обриває. Так само, як обривається життя. Без підсумку, без моралі, без красивої фрази.